Правильно крутити руль, заходити у повороти та уникати заносів. У Дніпрі стартували перші безкоштовні курси з контраварійного водіння. Організатори обіцяють навчити кермувальників уникати ДТП у міжсезоння. На занятті побувала і наша Людмила Литвиненко. Микита за кермом вже 16 років, а його дружина Людмила – менше 3. На заняття з контраварійного водіння подружжя прийшло вдруге – потренуватись, підкорювати зимові дороги. Наверное, в первый год, когда у меня были права, я ехала по небольшой улочке, которая была плохо почищена. Моя скорость 40 оказалась большая, и меня занесло. И интуитивно мне удалось выровнять машину, не врезаться в транспорт следующий по встречной полосе. Но мне бы хотелось все-таки потренировать эти навыки и пользоваться ими более осознанно. Ситуации различные бывают. Ну, чтобы не теряться, вот надо именно здесь на площадках выезжать и ну, как набивать руку. Короткий інструктаж і перше завдання – проїхати змійкою поміж 9 конусів. Участь в автослаломі взяли понад 30 водіїв – як досвідчені, так і початківці. Впоратися з небезпечними поворотами правильно вдалося не всім. Вот, допустим, вот у вас стоїть конус, він має бути на рівні, якщо це, допустим, машина-купе, це задня арка, начало задньої арки, якщо це седан, то можна орієнтуватися, або СУВ, допустим, можна орієнтуватися по ручці задньої двері. Как конус должен проходить на линии 80-90 сантиметров от линии автомобиля и отображаться у вас в крайнем правом, допустим, углу. Наступна вправа – контрзміщення. Знадобиться, аби проїхати вузьку дорогу або різко розвернутися. Перерві між завданнями водіям нагадують, як надати першу медичну допомогу збитому пішоходові. Обращение производится следующим образом. За плечо, ни в коем случае не за голову. Уважаемый, ты меня слышишь или нет? Если он на вас реагирует, это уже огромный плюс. То есть он находится в сознании, значит у него, он самостоятельно дышит, у него самостоятельно не сбит ритм сердца. Це перші у Дніпрі безкоштовні заняття з контраварійного водіння. Організатори кажуть, платні курси коштуватимуть щонайменше від 300 гривень за годину. Количество мелких ДТП на дорогах Днепропетровщины возрастает действительно в разы. Вот, когда начинается гололед, когда начинается дождь, когда начинается туман, когда начинается снег. Мы хотим сделать так, чтобы водители сознательно приезжали к нам и оттачивали навыки своего вождения, чтобы они, выезжая на дорогу, чувствовали себя увереннее. Заняття проводитимуть раз на 2 тижні. А коли майданчик покриється льодом, відпрацьовуватимуть керований занос. Людмила Литвиненко, Олександр Довгань. Деталі.